Всім добрий день. Ми зараз знаходимося на перетині вулиць Дмитрівської та Катержинського. Тут сталося ДТП за участі трамвая та автомобіля таксі «Болт». Буквально на наших очах поліцейські замалювали схему ДТП. Автомобіль на бічну вулицю припаркували і почався грух трамваїв. От зараз саме той трамвай поїхав, щоб не було заторів. На місці ще перебуває швидка. Як ми з'ясували, в швидкій знаходиться. Зараз підійду. Начебто пасажир таксі з травмами шиї. Зараз його оглядають лікарі швидкої. Також поліцейські від'їхали. Ну, і будуть продовжувати оформлювати ДТП. Наразі це поки вся інформація.